Росія очікує нові поставки шахедів, тож атаки безпілотниками найближчими днями можуть посилитися. Про це в ефірі телемарафону повідомила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк, за словами якої зараз безпілотників у ворога стало менше. Використовує їх групами він по 4-7 одиниць під час однієї атаки. Але в Російській Федерації очікують оновлення поставок і за кілька днів знову можлива посилена атака, зазначила Гуменюк.